Якщо ви думаєте, що українська школа – це нудні сидіння за партою, зубріння відмінків, також величезні домашні завдання – це все не про нас. В суботній школі ми навчаємо дітей бути самодостатніми, розвиваємо не тільки їх розум, а їхню душу. Сьогодні ми виїхали на відпочинкову базу Edelweiss, тому що здоровий спосіб життя та активний відпочинок є пріоритетами нашої школи.